Все. Вдалося. Ура! Ми в ефірі і на Ютубі, і на Фейсбуці одночасно. Так що, не знаю, кому більш подобається, там ті і дивляться. Хоча на Ютубі нас дивляться значно більше, ніж на Фейсбуці. Тому, ну, це не важко запускати і туди, тому так воно і буде. Ну що, сьогодні в нас середа, 19 березня, 19, ну вже 04, немножко затрималось, але це не так важливо. І так, 7 вечора, середа, і це означає, що ми в ефірі з Дмитром Кнапом. Доброго вечора, Дмитро. Добрий вечір. Та, всім глядачам. Всім глядачам каналу Libertarian. Так, добрий вечір. Якщо у вас є питання до Дмитра, пишіть в чаті. Він буде відповідати, я буду передавати запитання, якщо у вас виникнуть. Але ці запитання можуть задавати тільки ті, хто підписаний на наш канал. Так що є привід підписатися тому, хто ще не підписаний. Ну що, давайте почнемо, напевно, з того, що ніякого перемир'я в найближчі роки не буде, тому можна розслабитись і поговоримо, щось там на фронті відбувається. А то як за політичним тріском не дуже чутно, що ж там у нас на фронті. Да? І інформація вся така противоречива. З одного боку є інформація, що є прорив на Білгородську Народну Республіку або Білгородську область, тимчасово існуючої Російської Федерації. А з іншого, ну, там кажуть, куди прорив, то там якось ніяких таких цікавих напрямків немає. Куди там прориватись, не зрозуміло. З іншого боку, ті, хто перебуває там, ну от я читав, що на самому ніякого прориву нема, там є артилерійські дуелі, там дрони туди-сюди літають, але ж прориву ніякого немає, все як було, так якби і залишається. У Курській області наші військові залишились на висотах, а русські намагаються перерізати в Сумській області логістику. Ну, є така інформація. З іншого боку, на Покровському напрямку військові призначення Драпатова свого часу дає ознаки і вроді ж стабілізували фронт. Да? І навіть є відбиті якісь села невеличкі. А з іншого боку, на Запорожському у нас напрямку, там русські щось намагаються зробити. І от така інформація вся протиречить одна одній. Яка у вас інформація? Може, у вас є більш подробна інформація, що ж у нас відбувається на фронті? Ну, давайте почнемо з Білгородщини. Тут інформації, в принципі, не так багато, і вона така дуже-дуже протирічива. Але, в принципі, картину вдається скласти. Позавчора там розпочався такий невеликий тактичний наступ Збройних сил України в напрямку такого населеного пункту Красна Яруга. Близько там 2-3 кілометрів просунулася бронегрупа українська в складі там 10 одиниць техніки, значить кілька танків, кілька БМП, кілька інженерних машин розгородження. От, але і підтвердив офіційно цей центр протидії дезінформації при РНБО, так званий, про те, що це таки сталося. От, і подав це так, начебто, що це була відповідь на прорив російської ДРГ. Це насправді не так. Це була спроба Сил оборони України, спроба контратакувати на новій ділянці фронту російського кордону для того, щоб з одного боку відвернути увагу і трошки розтягнути резерви російських сил, які вони зараз накопичують на Курському і Сумському напрямку. Тобто спроба створити ще одну ділянку фронту активно для того, щоб росіян так от розтягнути. Спроба, одразу скажу, не вдала. Росіяни виклали купу відео, воно не підлягає, в принципі, там сумнівам, тобто це ніякі не фейки, відео цілком реальне.
яке показує, що оця от наша бронеколона, бронегрупа з 10 одиниць техніки, плюс там ще якась кількість піхоти, була фактично знищена російськими дронами або підірвалася на мінах, якими там щільно всипане це прикордоння українсько-російське. Так що була спроба заходу з боку наших сил на Красну Яругу, туди в Білгородській області. Мету я цього пояснив для того, щоб трохи розсмикати це накопичення резервів росіян на Курському напрямку, але спроба була невдала, на жаль, і причому техніка була кинута, це показують відео об'єктивного контролю, які росіяни поширюють. Техніка була кинута, на жаль, практично в боєздатному стані. Тобто там БМП Бредлі, наприклад, підірвалася на міні, гусінь, катки у неї пошкоджені. В підсумку екіпаж і десант евакуюються, українські просто кидають цю машину, яку дуже-дуже просто відновити. А як ти її відновиш, зрозуміло, що операція була спланована таким чином, що якщо ти туди будеш заганяти там інженерну машину для того, щоб витягти цю Бредлі, то тоді прилетить ще по інженерній машині, буде скупчення техніки ще більше там і так далі. Тобто, скажу чесно, логіки цієї авантюри чергової, локальної такої, не такої, як була Курська операція. Курську операцію вже західні медіа тотально називають. Я у себе на YouTube-каналі там постив відео. Economist, здається, журналісти Economist чи Wall Street Journal назвали Курську операцію Курською авантюрою. Тому що, як ми підсумовували минулого разу, значить, людей витратили, техніку витратили, території, зрештою, ні на що не обміняли. Зараз величезне, Зеленський вчора визнав, зараз у нас величезне угрупування ворога стоїть на ще одному напрямку, який раніше був безпечний. Це Сумський напрямок. Раніше це була тилова зона, де хіба що там з'являлися якісь поодинокі ДРГ, зараз там величезне, злагоджене, я підкреслюю, злагоджене військове угруповання росіян і північних корейців. І чого ми досягли цією Курською операцією, по суті, авантюрою. Тому, власне, ось така ситуація невесела на північному напрямку складається. На Курському напрямку ситуація така ж сама складна і сумна. Українські війська вже відступили практично до кордону, тримаючи просто там гряду висот, які там південніше населеного пункту Гуєво знаходяться в Курській області, але росіянам вдалося з іншого боку там прорватися трошки західніше, прорватися на сумське село Басівка, захопити його. Так що тепер бої вже активно тривають не на території Курщини, а в українському прикордонні і на території Сумської області, в тому числі. Так що невеселі підсумки ще і цієї Курської операції, і пішли чутки про те, що головнокомандувач Збройних сил Сирський остаточно начебто розчарував президента Зеленського. Пішли чутки на цьому тижні, що Сирського можуть поміняти на генерала Мойсюка, який до цього часу був заступником начальника Генерального штабу Збройних сил, якщо я не помиляюсь. До речі, на цьому тижні поміняли і самого начальника Генерального штабу. Замість генерала Бергілевича призначили генерала Гнатова. Це висуванець Сирського. В принципі, доволі молодий офіцер. Серед генералів, я маю на увазі, доволі толковий, але його біда така ж сама, як і у Бергілевича. Він дуже-дуже лояльний до начальства. На відміну від Драпатого, своєї думки він не має. І коли надходить наказ, людей відстоювати не буде, а буде виконувати наказ, значить,
ляскаючи каблуками під козирьок, є так точно. В цьому, власне кажучи, великий недолік Гнатова. От, так що на північному напрямку ситуація доволі сумна. Єдине, де більш-менш позитивні новини, це в зоні Осув-Хортиця, це Донецький, Харківський напрямок, яким командує генерал Драпатий. Ситуація більш-менш стабілізувалася, що на Куп'янському напрямку, що на Лиманському напрямку, що на Покровському напрямку і на Курахівському дещо. Ну, от єдине, де росіянам вдалося на Донбасі просунутися за цей тиждень, це на напрямку Великої Новосілки, це Вугледарський напрямок, ще південніше туди, ближче до, це Донецька область, але ближче до Запорізької, якої віднедавна там, значить, бригадною групою віднедавна командує генерал-лейтенант Наєв, якого за критику президента Зеленського відправили в заслання на фронт. Бо він, значить, нагадаю, більше року успішно сидів в тилу, не відсвічував, тут почав як великий друг і давній коріш Залужного критикувати Зеленського, і йому одразу організували, значить, посаду. Він очолив тактичну групу Велика Новосілка, і то не одразу. Ще й не хотів їхати на фронт, бачите, які воно є такі генерали. Перепрошую, так там, да, за останні дні кілька сіл, 2 чи 3 населених пункти, довелося відступити, віддати їх росіянам, ну, як особисто в коментарі цьому телемарафону заявив заради збереження життів українських бійців. Тут, в принципі, суперечки немає. Я думаю, що життя українських захисників – це головне, це пріоритет. Питання в тому, що ніхто, ані Гнатов, ані Наєв, ані Драпатий, ніхто з них, ані Мойсюк, якщо його поміняють, поставлять замість Сирського, ніхто з них не ставитиме питання про глибинні зміни в Збройних силах. Про те, що наша мобілізаційна армійська система просто себе вже вичерпала остаточно і веде нас до катастрофи. Що військо треба, а особливо, якщо буде оголошено таке перемир'я, якщо воно таки станеться, що військо треба переводити на контрактну основу, що воно має бути добровільним і професійним, але зараз вже пішли там якісь коментарі блогерів, що, не дай Боже, військо розбіжиться, нам всім треба продовжувати воювати, бо росіяни тоді одразу дійдуть і до Києва, і до Львова, і жодного, значить, жодного відпочинку для втомлених багатьма роками війни солдатів, офіцерів не може бути в жодному разі. От дивлюсь, то один там офіцер сидить після барбершопа, дає там якісь коментарі в київській студії, то інший офіцер в львівській студії заявляє про те, що ні, в жодному разі військо розпускати не можна. Ну, от людина почувається дуже добре на якійсь там штабній посаді. Він не сидить місяцями в окопах на нулі під прильотами, під дронами, що просто в туалет не можна вийти десь з бліндажа. От, то йому дуже добре казати, що продовжуємо воювати, плюс безкінечність часу. На жаль. Так що це в загальних рисах ось така ситуація на фронті. Я можу деталізовано, в принципі, по кожному напрямку, бо, в принципі, володію ситуацією, можу розповісти. Да. Єдине, що з позитивного можна сказати, що з хорошого, да, а тепер про хороші новини нарешті, да, що генералу Драпатому, командувачу оперативно-стратегічного групування військ Хортиця, вдалося стабілізувати ситуацію на Покровсько-Торецькому напрямку. Ну, в Торецьку там є певні просування у росіян, але це було там, в принципі, логічно відступити на більш вигідні рубежі на околиці міста нашим військам. А біля Покровську ситуація стабілізувалася, тому що коли цим напрямком і цим ОСУВ командував генерал Луценко, це ж була
повна катастрофа, всі вже лічили дні до здачі Покровська. Наразі ж більш-менш ситуація стабілізувалася. Ну, з одного боку, і в росіян трохи пріоритети змінилися, а з іншого боку, треба віддати належне все ж таки Драпати професійний військовий, і з усіх генералів він відрізняється адекватністю, логікою і передусім думає головою, а не погонами. От, так що ось така ситуація. Да. З критичного це, звісно, це Курський напрямок, Сумський, бо завершення Курської операції, про це, ви бачите, ніхто не пише з офіційних медіа українських, навіть військові блогери різні, ну хіба що там Юрій Бутусов, де якось так натякнув про важкі, дуже великі втрати по Курській операції в підсумку, особливо я маю на увазі по виходу, вихід українських військ з території Курської області, який от протягом останніх 2 тижнів відбувався, був по суті катастрофічним. Тобто ніякого організованого відходу не було. Просто спочатку була команда стояти до кінця, ні кроку назад, а потім уже виходьте, хлопці, якось. А як виходити, якщо вже шляхи відступу всі росіянами або прострілюються, або просто перерізані, або деякі, ну, не підрозділи, але деякі позиції потрапили в оточення. І от сьогодні, слава Богу, стався черговий обмін військовополоненими, 175 наших хлопців повернулися додому, але питання в тому, а скільки потрапило в полон там на тій Курщині? Сотні потрапили. А сотні зниклих безвісти. А скільки загиблих, ми цього не знаємо. Втрати від Курської операції, що за ці 7 місяців, що вона відбувалася, а особливо за ці 2 тижні відходу, дуже величезні. І поки що точної інформації немає, просто всі, з ким вдається поговорити, всі кажуть, там просто срака, багатьох людей втратили під час цього відходу. От, це якщо так коротко по цій ситуації. Там на Запоріжжі, ще в Запорізькій області, там з боку Щербаків. Зі сторони росіян. Так, росіяни там 3-4 місяці накопичували сили, у них не було там резервів на напрямку Щербаків і П'ятихаток, але зрештою, після того, як вони побачили, що на Курському напрямку наші війська відходять, у них звільнилися люди для того, щоб їх можна було перекинути туди, аж на крайній південь, туди на П'ятихатки, і плюс вони там промацали слабке місце, там, в принципі, була ротація кількох наших ТРОшних бригад. Одні були дуже виснажені, розбиті, інші зайшли абсолютно незлагоджені, підготовлені, які складалися, там 2 ТРОшні бригади, традиційно, як тепер, з бусифікованих, з наоблавлених бійців, які абсолютно демотивовані, воювати вони не хочуть. І росіянам вдалося просунутися там на напрямку П'ятихаток. Та, ну і власне ресурс Deep State про це писав, що там була дуже погана взаємодія між 128-ю гірсько-штурмовою бригадою, яка там давно вже понад 2 роки укріпила позиції, вона там стоїть, але на флангах посилення зайшло з цих наспіх цих переукомплектованих бусифікованими цих ТРОшних бригад і новоствореною механізованою відбулася ротація, а росіяни, як ви знаєте, традиційно намагаються підловити Сили оборони України на саме заміні, коли одна бригада виходить, інша займає її позиції,
І за рахунок того, що відсутнє злагодження, відсутня така ситуаційна обізнаність, вони починають штурми. Коли бачать, що одні виходять, інші заходять, оце для них такий унікальний, як то кажуть, не втратити свій шанс, не прогавити, вони в цей час починають, в цей момент починають атакувати. І саме цього разу така ж сама історія і сталася на цьому Запорізькому напрямку. От там Степове, Малі Щербаки, П'ятихатки, там їм вдалося просунутися. На жаль. Ну, маневр ротації, він достатньо складний, і за 3 роки наші якось не навчились його робити чомусь в масі своїй. Це дуже якось, з одної сторони, дивно, з другої дуже печально. Ну, як на мене, то цьому навчають. В військових училищах, по крайній мірі, були б навчати. Ну, якось не виходить інколи. Так, а кого навчати, Дмитро? Ви ж бачите, що зараз величезний дефіцит офіцерів, толкових, грамотних, досвідчених. Тобто зараз переважно офіцерський склад, молодший або середній, я перепрошую, це ж також мобілізовані, часто бусифіковані, тобто звідки у них досвід для проведення успішних ротацій. Його ж немає, тому маємо те, що маємо, тобто знову на ті ж самі граблі стрибаємо по них. Ну так військові інститути випускали ж у нас офіцерів 30 років. Де ж вони повинні бути? Де ці офіцери? Так, тут річ в тому, що їх не вистачає на війську. Хтось загинув, хтось поранений, хтось пішов на підвищення, а молодших офіцерів просто не вистачає. А комусь просто віддається наказ згори тримати до кінця, штурмувати, там уже втрачені позиції відбивати. Так що тому таке виходить. Ви згадали Андрія Гнатова, що його призначили на посаду начальника Генерального штабу, і перед ним стоїть завдання посилити управлінську вертикаль ЗСУ, зосередившись на організації та впровадженні корпусної структури, прискоренні ухвалення рішень Ставкою Верховного Головнокомандувача, а також інтеграції бойового досвіду у плануванні та командуванні військами. Так і тут виникає питання, вистачить ли в нього опиту і знань для проведення такої роботи, на яку його призначить? Ну, дивіться, Гнатов зараз обіймає посаду, призначений на посаду начальника Генерального штабу Збройних сил. В нашій спотвореній армійській системі начальник штабу і навіть начальник Генерального штабу – це фактично заступник командира, якщо йдеться там про штаб батальйону чи штаб бригади, або командувача та головнокомандувача Збройних сил, якщо йдеться про Генеральний штаб, заступник з організаційних питань. Якщо в натівській системі начальник штабу – це фактично воєначальник, який координує сили, засоби, роди військ і віддає накази для досягнення спільної мети, визначеної місією військової операції, то у нас начальник штабу – це заступник з оргпитань. Тобто його задача передусім організувати діловодство, організувати кадрову роботу. Ну, власне кажучи, Гнатов буде займатися побудовою, розбудовою цієї корпусної структури. Його задача там буде тримати якусь, коротше кажучи, займатися цією паперовою роботою. На жаль, це у нас іще радянська традиція, коли начальник штабу – це фактично заступник з оргпитань. От Баргилевич, генерал, який до цього був начальником Генерального штабу, він цією роботою прекрасно займався. На превеликий жаль для нашого війська, якщо начальник Генерального штабу у нас це просто такий тиловий щур, штабний щур.
От це була стихія генерала Баргилевича. При цьому він зараз призначений на посаду начальника головної інспекції Міністерства оборони замість адмірала, віце-адмірала Воронченка, який був людиною достатньо принциповою і очолюючи головну інспекцію Міноборони, намагався якось боротися з армійською бюрократією, з армійською корупцією, з зловживаннями високопоставлених наших воєначальників, з розслідуванням злочинних наказів, які віддавали командири різного рівня. Злочинні накази, от, власне, це була теж компетенція ГІМО, Головної інспекції Міністерства оборони. За це Воронченка, за таку принциповість і порядність Воронченка і звільнили, зрештою. Тому що під час останньої перевірки, там 3 чи 4 місяці тому, він доповів міністру Умєрову про те, що в українському війську процвітає кумівство, процвітає тупість, безалаберність, злочинна недбалість, коли командири ставляться до солдат, до молодших офіцерів просто як до м'яса, віддаються злочинні накази, за які ніхто не несе відповідальності, ідуть колосальні втрати людей. Згадати, наприклад, відому історію з Полтавським військовим інститутом зв'язку, з прильотами по позиціях, по нашим системам ППО, абсолютно безвідповідально, коли вони були втрачені, в тому числі там втрата нашої авіаційної техніки. От про це депутатка Безугла написала днями, що начебто за її даними, за її інформацією, половину наших пташок, гвинтокрилів і літаків ми втрачаємо від friendly fire, від ударів власних систем ППО. Можете собі уявити? Я не знаю, там всі, звісно, були в шоці, чи справді це так, чи справді саме там половина втрат від friendly fire. Але те, що ці втрати дуже великі, це факт. І адмірал Воронченко, попередник Баргилевича на посаді головного інспектора Міністерства оборони, про це відверто заявляв. Там він доповідав по Сирському, доповідав Зеленському, доповідав Умєрову. За це і звільнили. От, за занадто велику принциповість. Натомість поставили Баргилевича, який останній рік фактично сам, як начальник Генерального штабу, особливо коли Сирський не хотів, там підписував накази про безглузді штурми, про безглузді оборонні операції, які завершувалися котлами для наших військ. Згадати ту ж Авдіївку, той же Бахмут, той же Вугледар і так далі. Оточеннями для наших військ. От. І тепер Баргилевича перевели на посаду головного інспектора Міністерства оборони, де він буде фактично перевіряти все те, що сам і наворотив разом із Сирським за останній рік. Уявляєте, який цинізм. От. На його місто прийшов Гнатов, який теж буде займатися тією самою паперовою роботою. Гнатов непоганий саме бойовий командир, треба віддати належне. Він не такий принциповий і професійний, як Драпатий, але набагато краще того ж Луценка, Наєва, Содаля того ж. От. Тому його, в принципі, можна було б навпаки переключати на бойову роботу, на командування з'єднаннями там чи якимось оперативно-тактичним угрупуванням. Але ні. Я ж кажу, що Гнатов дуже близький до Сирського. Сирський тримає всіх своїх людей, там висуванців він тримає при собі. І тому на такій важливій посаді, як начальник Генерального штабу, звісно, Сирському була своя людина, тому що по Баргилевичу, до речі, там ще було, чому його прибрали з посади
Генерального штабу не тільки через те, що він не справлявся фактично, а тут, в принципі, постають питання. Да, от, наприклад, катастрофа у нас сталася, там, ну, крім Курської операції, да, от у нас сталася трагедія на полігоні в Черкаському, так, місяць тому, коли Іскандер прилетів по скупченню наших підрозділів там на полігоні. Ну, хтось же має понести відповідальність. Ну, навіть в Україні, де, в принципі, чиновникам, владі, там, високопоставленим нашим воєначальникам, генералам, їм насрати на людей, їм начхати взагалі там на суспільну думку, ну, все одно, ну, трагедія сталася, да, ну, треба, щоб, як це, понести відповідальність у нашому, це знайти ЦАПа Відбувайла, да, тобто когось, кого можна повішати собаку. Ну, якщо не головнокомандувач Збройних сил, генерал Сирський, да, який би мав би, по ідеї, бути звільнений з посади і через прильот по Черкаському, і через катастрофу на Курщині, але Зеленський його поки не звільняє, бо така корова нужна самому, як то кажуть, він такого ж воєначальника настільки лояльного до себе навряд чи знайде, тому що навіть генерал Мойсюк, якого пророкують начебто на заміну Сирському, він не такий лояльний буде до Зеленського, як Сирський. От, тому, звісно, після таких катастроф і трагедій когось же треба поміняти, зняти з посади. Та, ну, Сирського не дамо, звісно, ну давайте Брагилевича знімемо. Брагилевича зняли з посади начальника Генерального штабу, ну, але ж звільнення як відбувається в армії. Да? У нас покарали переведенням на іншу посаду. От, на посаду ради, а от, тим більше у нас же тут вільна посада начальника Головної інспекції Міністерства оборони, яка проводить внутрішні службові розслідування по всій системі Збройних сил Міністерства оборони. От якраз Брагилевича туди і поставимо, плюс він ще й проведе зачистку всіх слідів злочинної діяльності і бездіяльності командування Збройними силами під керівництвом Сирського за останній рік. От, так що ось така ситуація. Ну, а Гнатов буде займатися уже на цій посаді паперовою роботою, на посаді начальника Генерального штабу, але ще раз повторюсь, на жаль, на відміну від натовської армії, коли наші там і воєначальники, і військові блогери, і політики, ці наші державники розповідають про те, що як, от уявіть собі, як українська армія зможе посилити НАТО, та ми вже давно заслужили бути там в складі Північно-Атлантичного альянсу, чому нас досі не беруть туди. Я думаю, що натівські генерали просто беруться за голову і кажуть: о ні, не дай Боже, Україна, зі своїми збройними силами вступить в НАТО, нам же тоді хана. Тому що вони бачать взагалі просто існування в різних світах натівського командування і командування Збройних сил України. Вони бачать, що ставлення до солдат, ставлення до техніки, налагодженість процесів, управління, менеджменту, в тому числі кадрового менеджменту, підбору, в Україні досі залишаються, по суті, радянськими, совковими, кондовими, де людина нічого не важить, де головне цілувати сраку вищестоячому керівнику, професійні якості не так важливі, де принцип армії – це як курник, хто вище, той сирена нижчого. Все це натівські полковники і генерали дуже добре бачать. Тому я і кажу, що начальник штабу в натівських арміях – це фактично полководець там, від тактичного рівня, там, оперативного і закінчуючи стратегічним. Ну, що тут говорити, якщо командувач Збройних сил Сполучених Штатів, да, командувач військ Сполучених, головний військовий в Сполучених Штатах займає посаду начальника об'єднаного, точніше, голова об'єднаного комітету начальників штабів. От найвисокопоставленіший військовий в американській армії – це
голова об'єднаного комітету начальників штабів. Тобто там начальники штабів – це воєначальники. А у нас начальник штабу – це фактично головний клерк, паперовий щур, найголовніший паперовий щур. На жаль, на превелике. А всім командуванням займається або командир батальйону, або командир бригади, або, власне, головнокомандувач Збройних сил, якщо ми говоримо про Генеральний штаб Збройних сил. От. Так що по корпусній системі, якою буде займатися Гнатов, то я вже говорив, що я в її успіх не вірю, що це все те ж саме переставляння ліжок у борделі, бо треба міняти тобто не стіни фарбувати в цьому борделі. Треба будувати справжні професійні збройні сили, де військовий є професіоналом, який продає свої військові компетенції. Кому хоче, тому і продає. А його покупець, це військова частина, кого хоче, того і наймає на роботу. Тобто військовий має стати професіоналом, який добровільно йде у військо і шукає покупця свого досвіду, свої компетенції військової за певним напрямком. І чим більше в нього досвіду, чим більше компетенцій, чим вище його професіоналізм, тим більше зарплату він отримує. Все дуже просто. Тобто туди мають в Збройні сили прийти ринкові відносини, і передусім армія має стати добровільною, професійною, контрактною, а не рабською. Бо сьогодні, яким би ти не був професіоналом, якщо ти маєш 2 зірочки менше, ніж там твій начальник, то ти ніхто. Тебе просто, яким би ти не був суперкрутим військовим, тебе просто помножать на нуль. Так що з цього треба починати передусім, це найголовніше. Ми бачимо, що дехто вже почав. Зокрема, пішла реклама 3-го корпусу під командуванням Андрія Білецького, бо на базі 3-ї штурмової зараз формується цей 3-й корпус. Але з цими корпусами, до речі, я не пам'ятаю, Дмитро, ми, здається, так і не обговорили цю історію. Я чому не вірю в ці корпуса взагалі? Я не вірю в це переставляння ліжок в борделі, хоч тут і Юра Бутусов, тут і багато там інших толкових, в принципі, командирів носяться з цією ідеєю. Там Кротевич бігав, теж казав, що нам треба переходити на корпусну систему, це те, що нас врятує. Якщо у вас солдат зведений до статусу худоби, бо на сьогоднішній день ті нещасні, бусифіковані чоловіки, вони, по суті, ми маємо рабську армію. В ній скільки корпусів не створи, яку систему організаційну не побудуй, у тебе завжди буде сипатись фронт, от як на Запоріжжі цього разу. Або воєначальники будуть віддавати абсолютно безглузді накази, як от штурмувати цю Красну Яругу на Білгородщині. Нафіга, питається. Кацапи вивалили купу відео, як ми втратили там 10 одиниць західної техніки просто на рівному місці. На мінах підірвалися, бо дронами їх спалили кацапи. Тобто, якщо армія державна, побудована на цій мобілізаційній рабській моделі, то тоді ані люди не цінуватимуться, ані техніка не цінуватиметься. І тоді, як ти його не формуй в корпуси, воно все одно купи не триматиметься. Все одно слабкі підрозділи залишатимуть позиції, буде оголятися фронт, по суті, сильні підрозділи через це будуть потрапляти в оточення, і так катастрофа буде наближатися поступово росіяни у нас від'їдатимуть кілометр за кілометром, там, забиратимуть населений пункт за населеним пунктом. Плюс до всього з цією корпусною системою, тут іще в чому тупість взагалі цієї ситуації, я не можу зрозуміти. Крім того, що, як я сказав, що раби не можуть воювати за свободу, як ти не формуй, в принципі, з рабської армії там якусь професійне військо, нічого з цього не вийде. Ще інше, тут вже поговоримо про конкретику.
От зараз формується там мінімум цих 12 корпусів, всього їх має бути 20. Як вони планують взагалі узгодити взаємодію між тими частинами, між тими бригадами, які зараз є на фронті? Я просто собі не уявляю. Це от, коли держава береться там за якісь реформи, то в принципі нічого хорошого з цього не виходить, тому що і скорочення не відбувається чиновників, там, в даному випадку там штабних посад в армії стає лише більше. І результату немає ніякого, стає тільки гірше, процеси ускладнюються. От зараз, наприклад, там формується там на базі десантно-штурмових військ формуються 2 корпуси. Наприклад, буде призначений командир корпусу там одного, там 7-го корпусу і там 6-го корпусу, ДШВ. От візьмемо, наприклад, Курахівський напрямок. На Курахівському напрямку зараз, вже я не знаю, як його називати, точніше, бо від Курахова відійшли. На Курахівському напрямку, наприклад, у нас воює зараз 79-та десантно-штурмова бригада, 46-та аеромобільна бригада. Наприклад, вони входять в один десантний корпус десантно-штурмових військ. Плюс з ними ж там воює 33-я механізована бригада, плюс ще там одна артилерійська бригада, плюс ще кілька бригад ТРО. Гаразд, ви зараз всі ці бригади розпихаєте по корпусах. А хто буде командувати от конкретно у вас цією ділянкою фронту? От конкретно, от зараз. Наприклад, ви визначите, що командир цього напрямку, умовно кажучи, Курахівського цього, там, командувач там 6-го десантного корпусу. Гаразд. Значить, у нас вийде, що командувач 6-го десантного корпусу у нас командує 2 бригадами десантними на Курахівському напрямку, і ще йому підпорядковані там 1 чи 2 механізовані бригади, плюс там ще 2 бригади ТРО, умовно кажучи, плюс якісь там допоміжні підрозділи, інженерно-саперні, там ще якісь там забезпечення. І у мене постає питання, а чим це відрізняється від нинішньої системи ОТУ-ОСУВів? Чим це відрізняється? Хіба що там ОТУшки, ці оперативно-тактичні угрупування критикували за те, що там тимчасово перебувають ці командувачі, точніше начальники цих угрупувань на посадах, а корпус буде мати там якісь свої ресурси там і так далі. По суті ж нічого не змінюється. Знову відбувається зміна вивісок. Просто зміна вивісок. Якщо раніше це було отушками і осувами, то тепер це будуть просто корпуси. Єдине, що позитив, це може тільки в тому, що такі командувачі, там, як Оболенського, я не знаю, це командир бригади Хартія, чи призначать його, бо поки немає інформації, були чутки, офіційної інформації немає, чи очолить він корпус. Білецький вже очолив корпус, вже хоча б в цьому позитив. Але що стосується, власне, взаємодії і якості командування, бойового управління, щодо якості бойового управління, нічого абсолютно не зміниться, воно ніяк не покращиться, от саме на лінії фронту. Бо просто відбудеться зміна вивісок. Те, що раніше називалось отушками, оперативно-тактичними угрупуваннями, тепер буде корпусами. Все. По суті. Ось така ще одна 144-та реформа. Тут же ще є проблеми. На цьому тижні Умєров признав, що 51 мільярд гривень в них в Міністерство оборони якось так дебіторська заборгованість. Тобто 50 мільярдів заплатили за зброю, а її нема. Для порівняння, фонд «Повернись живим» за всю Велику війну зібрав 15 мільярдів, а тут тільки 51 мільярд, вони визнали, що їх нема. От були і нема. А це все зброя. Так. Тут, в принципі, нічого нового він не сказав. Не можна сказати, що це прямо ж когось шокувало, для когось стало новиною. Так що все вокруг колхозне, все вокруг нічого, тому
50 мільярдів туди, 50 мільярдів сюди. Звісно, що це і недопоставлені боєприпаси, і недопоставлена техніка, і недопоставлена зброя. І ніхто ж ніякої відповідальності не поніс. Так що, в принципі, в бездарності, в тупості, в жадібності наших цих державних службовців, там всього цього нашого державного апарату, і зокрема Міністерства оборони, яке у нас типу є таким господарською частиною Збройних сил, в мене в їхній тупості, бездарності і жадібності ніяких сумнівів не було. Так що при Умєрові відбувається все те ж саме, що і при Резнікові, але чому б воно могло б мінятись? Чому б воно змінилось? Якщо система не змінилась, просто обличчя ці, які біля корита сидять, прізвища на табличках лише помінялися, а система ж не змінилася. Тобто держава грабує, і потім якось це награбовано, якось там, після того, як вони між собою все переділили, потім вони кудись там розподіляють на якісь там, подумаєш, якимось там бригадам треба якісь там дрони закупити чи міни. Міни не вибухають, та й, мать його. Значить, да, хтось загинув, нічого, ТЦКшники нам нових військових наловлять. Так що в цьому контексті тут ж, розумієте, якби хтось ніс відповідальність, в тому числі за недопоставку цього озброєння на 50 мільярдів, де дебіторка у Міністерства оборони сформувалася, якби хтось ніс відповідальність за злочинні накази командирів, які вони несуть. Ви бачите, що на цьому тижні сталося дві примітні такі події, заяви, можна сказати, що представник президента Зеленського у парламенті, цей народний депутат Веніславський, сказав, що ні, ви не подумайте, значить, ніхто відповідальність не понесе серед вищого військового керівництва України, ані Зеленський, як верховний головнокомандувач, ані Сирський, ані там генерали, які керували військовою операцією на Курщині, вони відповідальність не понесуть, тому що у нас вже прийнятий закон про бойовий імунітет, так званий, який звільняє від відповідальності вище військове керівництво країни. Тому ніхто відповідальність не буде нести. Та можна подумати, навіть якби існував якийсь закон про відповідальність, хтось би її поніс. Ні, не поніс, тому що зрозуміло, що держава – це спрут, це така гідра, де кожна, в принципі, у цієї гідри голова годується з однієї руки, з одного і того ж самого корита. Хто цих генералів там, чи воєначальників за злочинні накази, чи міністра оборони з його заступниками за їхню там недбалість чи корупцію у питанні постачання озброєнь для Збройних сил, хто їх буде карати? Прокуратура, яка вся заброньована і не йде на війну через те, що вони собі там всі інвалідність покупляли? Ні. Суди, суди, Верховний суд на цьому тижні, в понеділок, здається, позавчора оголосив, що, значить, якщо людину незаконно мобілізували, це не значить, що її треба відпускати додому. Це не значить, що вона позбувається необхідності цього тягара, нести тягар цієї військової служби. Тобто, просто Верховний суд цією заявою, значить, просто показав весь цинізм і все лицемірство цієї державної системи, яка називає себе гарантом права, тобто цією заявою просто це смішне словосполучення «правова держава», вкотре, особливо дуже яскраво, було просто помножено на нуль. Не може існувати ніякої правової держави, бо Верховний суд, найвища судова інстанція, сказала, що, виявляється, не існує ніякого, у нас тут принципа верховенства права, бо якщо людину незаконно мобілізували, все одно це не значить, що
там її треба відпустити на волю додому. Да? Все одно ти попав, служи, от ти лох. От, ну, далі що? Далі вони можуть сказати, що не знаю, якщо людину незаконно засудили, це не значить, що тепер треба переглядати вирок і її повертати там ну, там чи з місця ув'язнення. Да? Ну, тобто, вже вони вже не ховаються по суті. А ситуація вже дійшла до такої кризової точки, що вже абсурд стає такою нормою. Просто вже сатира відпочиває. Вже ніхто не може із сатириків просто переплюнути ці новини, які кожного дня продукує наша влада. От. Ну, бо зрозуміло, що якби когось із цих суддів Верховного суду, які щодо незаконно мобілізованих, бусифікованих, винесли оце ганебне рішення, визнавши, що бусифікація, навіть якщо незаконна, все одно вона законна. Якби когось запхали в бус із цих суддів Верховного суду, а потім би відлупцювали по нирках там на розподільнику ТЦК, а потім би протягнули би через фальсифіковану ВЛК, а потім би кинули в учебку десь там гнити і мерзнути на полігоні, а потім напередок, на нуль, от, з одним автоматом проти російських БМП. От тоді б судді Верховного суду, зрозуміло, б виносили б інші рішення і визнали б бусифікацію незаконною. А так, оскільки вони всі від Верховного суду до аж якогось там районного суду, вони всі тотально заброньовані, включно навіть з клерками, не тільки з суддями, а й з клерками судів, з працівниками апаратів судів. Вони всі тотально заброньовані, ну то зрозуміло, що і вся судова система у нас теж частина цієї величезної, цієї ненаситної гідри під назвою держава. Ну і тут у нас в чаті є питання. Дмитро, повідповідати на питання. Да. І тут одне питання. От ми так розмовляємо, все погано, і виникає питання у глядачів. Дмитро, на вашу думку, скільки ще ми так можемо тримати якісь позиції? Ось. Гарне питання і дуже важливе, дуже правильне. Цього ніхто не знає, але я думаю, що десь в проміжку від 3 до 6 місяців, якщо нічого принципово не зміниться і не буде оголошено перемир'я, ну, максимум через 6 місяців у нас може статися десь серйозний прорив фронту. Тому що війська вже дуже виснажені, ми бачимо якість поповнення, тобто поповнення відбувається принципом цих облав і бусифікацій, що, по суті, як коли вже кількість починає, точніше, якість починає переходити в кількість, коли кількість тих, хто самовільно залишає позиції, йде в СЗЧ, здається ворогу або просто гине, стане критичною і десь таки станеться серйозний прорив фронту. Ну, прорив такий, там, я маю на увазі, там, оперативно-наступальна, да, може бути операція російських військ, там якийсь мінімум, да, а то і прорив там на 70-80 кілометрів, да, може вихід до якогось обласного центру росіян і оточення обласного центру. Це може бути Херсон, це може бути Запоріжжя, це може бути Дніпро, це може бути Харків, можуть бути ті ж самі Суми. І тоді вже українському керівництву доведеться підписувати вже якусь там угоду про якийсь там принизливий мир, угоду про перемир'я там, чи навіть по суті фактично про капітуляцію. От, так що від 3 до 6 місяців я даю, якщо нічого не зміниться суттєво. Якщо не буде оголошено перемир'я і бойові дії триватимуть, а якщо так само не будуть, а вони не будуть проведені, тому що держава, вона не здатна, вона заточена під інше, якщо не будуть проведені якісь серйозні зміни в
в самій структурі і в самому принципу поповнення Збройних сил. Ну, дивіться, тут якщо бусифікація триватиме, то рано чи пізно нам загрожує катастрофа, якщо не буде перемир'я. Ну що ж, ну тоді теж не знаю. Ну, сьогодні на цій такій песимістичній ноті будемо закінчувати. Оптимізм у нас сьогодні не вийшло. Будемо сподіватися, що наступного тижня оптимізму буде більше. Хоча, може, це і такий обвал і буде тим, що надасть імпульс для перебудови армії. Так, еще є питання. Скажите, если будет сильный прорыв фронта, войско все равно не будет полностью разбито. Могут же они отходить к Западной Украине? Ні, так до Західної України тут ще до Дніпра можна відходити, і причому відходити ще і відходити. Просто якщо буде прорив фронту навіть кілометрів на 70-80, а це навіть іще наближення до Дніпра, якщо ми не говоримо про Херсонську область. До Дніпра я маю на увазі до річки, не до міста. До міста залишається ще десь скільки там 110 кілометрів. Навіть якщо росіяни прорвуть фронт на 70 кілометрів, це буде вже дуже-дуже резонансно. Це буде шоком, це буде потрясінням для всього українського суспільства. І це буде, звісно, таким ляпасом для української влади, мусить для уникнення ще більшого прориву російських військ вже домовлятися про перемир'я. А домовлятися про перемир'я, зрозуміло, що вже на принизливих умовах, коли сьогодні там Путін висуває вимоги, значить, зупинки надання допомоги, він висуває умови там, значить, обмеження по кількості Збройних сил України, висуває умови там про відсутність НАТО, про території там і так далі. І все це відкидається як червоні лінії української влади. То якщо станеться прорив фронту кілометрів навіть на 70, ну, умовно кажучи, росіяни підійдуть до Харкова або до Сум, хоча від російського кордону зараз, від тієї частини, яку росіяни там на Сумщині захопили і на Курщині вже наблизилися, до Сум 45 кілометрів. До Харкова 40-45 кілометрів, там з півночі, з боку Вовчанську, з боку Дергачів. Ну, до Дніпра по прямій, там ще 110 кілометрів залишається. Але до Запоріжжя набагато ближче. Якщо росіянам вдасться наблизитись до якогось великого обласного центру з тих, що я перелічив, різко протягом там, такого каскадного руйнування фронту, то тоді це стане потрясінням для українського суспільства, і це стане ступором для української влади, який змусить її просто йти вже, щоб там не було справді капітуляції, йти на принизливі умови перемир'я. А це, якщо нічого не зміниться, станеться десь максимум через півроку. Ну что ж, тогда тут еще вопрос. Если фронт прорвется, остановит ли река Днепр этот прорыв? Ну, Дніпро то зупинить, звісно, так. Тут питання в тому, що, дивлячись, де фронт прорветься. Якщо він прорветься на Херсонщині, росіянам вдасться штурмувати, форсувати Дніпро, то і вони ж одразу перейдуть на правобережну Україну. Звісно, Дніпро – це так непогана природна перешкода, і лінія смуга оборони може бути, але ж ви подивіться, скільки це треба втратити території. Це ж скільки землі буде втрачено української в такому разі, аж до Дніпра, бо лівобережжя ще чимале, зараз залишається під контролем України. Да. Щось у нас не оптимістично. Ладно. Будемо тоді сьогодні годину проговорили, тому будемо сьогодні закінчувати. Буде наступний тиждень. Будемо сподіватися, що новини наступного тижня будуть дещо
а може не будуть. Ну, все одно сьогодні ми О. закінчуємо. Да, велике дякую, Дмитро. Подивимось, так. Да, дякую, хто нас дивився. І до зустрічі з Дмитром через тиждень. А завтра Борис Савіч Яровський о 7 вечора будемо продовжувати говорити, розмовляти про книгу Хаєка. Ну, короче, вы знаете про какую книгу, это вторая часть, будем продолжать больше по классике. Придем от практики к классике и теории. Это дает повод задуматься о вечном и о большом. Все, всем спасибо и до встречи через неделю с Дмитрием и завтра с Борисом Яровским. Всем пока. Щасливо.